Вітаю, дорогі глядачі «Живого телебачення». Я Андрій Яремчук, керівник проєктів та програм Центру дослідження українсько-польсько-словацького пограниччя Українського католицького університету. І це програма «Історія з історії Української греко-католицької церкви». Людина, про яку будемо говорити сьогодні, пройшла насичений душпастерський шлях. Від Сучави до Відня, а потім до Жидачева. Це отець Іван Ших. Про його дитинство знаємо мало, але відомо, що закінчивши Дрогобицьку гімназію, юний Іван продовжив навчання в духовних семінаріях міста Львова і Перемишля. Після священичих свячень, які отримав 25 січня 1874 року, він 28 років безперервно служив на парафіях Північної та Південної Буковини. Спочатку допомагав хворому отцю Ігнатію Бучацькому дбати про громаду одного з найстаріших міст Буковини – Середу. Отець Ігнатій став дбайливим наставником і добрим порадником для молодого отця Івана. Незважаючи на хворобу, отець Бучацький багато розповідав про специфіку служіння на Буковині, про взаємовідносини між місцевою аристократією і простими людьми, між греко- і римо-католицьким духовенством. Досвідчений парох допоміг отцю Шиху швидко адаптуватися до життя у Зеленому краю. Після Серету з 1877 до 1885 року отець Іван служив на парафії повітового містечка Заставна. Тут він активно організовує релігійне життя греко-католицької спільноти. Своєю доброзичливістю і щирістю завойовує людські серця. Він проводить катехізації, проповіді виголошує живою українською мовою. Тож вони доступні для розуміння, але водночас мають глибокий релігійний та національний зміст. За 8 років своєї праці кількість греко-католиків у Заставні зросла майже вдвічі. За своє ревне служіння отець Іван 20 березня 1884 року отримав грамоту митрополичої консисторії. Наступних 18 років з жовтня 1885 року до березня 1903 року отець Ших був парохом міста Сучав. Звідти продовжив своє віддане служіння Богові і людям, обслуговуючи також навколишні села. Важлива подія в житті буковинських греко-католиків відбулася у травні 1900 року. Для ознайомлення з життям буковинських вірних до краю приїхав молодий станиславівський єпископ Андрей Шептицький. Він провів канонічну візитацію Чернівецького і Сучавського деканатів 23 травня 1900 року. Після катехізації дітей в селі Іцкань, що належали до Сучавської парафії, до Сучави приїхав владика Андрей Шептицький. Гостя зустрічав великий гурт місцевих жителів усіх конфесій. Візит єпископа дав поштовх для розвитку Сучавської греко-католицької парафії, зокрема і згаданої громади села Іцкань. Там уже через 2 роки було збудовано муровану церкву Благовіщення Пресвятої Діви Марії, в якій почергово служили греко- та римо-католики. 17 вересня 1902 року Станіславівська єпископська консисторія доручила отцю Шиху освятити цей храм. Єпархіальний уряд цінував ревну працю отця Івана Шиха. 10 червня 1890 року його призначили радником Станіславівської єпископської консисторії, а 5 травня 1902 року він став почесним крилошанином єпископської капітули. Окрім обов'язків пароха, отець Іван впродовж 1894-1903 років виконував обов'язки сучавського декана, під опікою якого було 7 парафій. Загалом у 19 столітті служіння в бідних греко-католицьких парафіях Буковини офіційно вважали одним з найважчих, а тому тамтешнім душпастерям рік праці зараховували за 2. І саме на Буковині отець Іван показав приклад жертовного і відданого служіння, пройшовши шлях від помічника, тобто сотрудника пароха, у Сереті до сучавського декана. Прослуживши у сучавському деканаті 18 років,
отець декан Ших був переведений на парафію Святої Варвари у Відні. Про шлях шосучавського декана до цієї парафії та служіння у столиці монархії ми дізнаємося з його листування із митрополитом Андреєм Шептицьким та Віденської хроніки парафії Святої Варвари. Отже, здобувши досвід у різних напрямках служіння, отець декан у листі від 9 січня 1902 року звернувся до владики Андрея з проханням перевести його на опорожнену парафію у Відні. 26 грудня 1902 року цісар підписав іменування отця Івана на парафію при церкві Святої Варвари. Пройшовши всі бюрократично-канцелярські процедури, необхідні для призначення, отець Ших був урочисто впроваджений на Віденську парафію 10 травня 1903 року. Вірена йому громада гуртувала 2531 особу, з того військових 1268 осіб. Душпастир одразу занурився у вир життя своєї нової парафії. Наділений мудрістю, порядністю, внутрішньою силою і водночас лагідністю та добротою, отець Ших швидко здобув повагу парафіян. Варто також зауважити, що у Відні отець Іван опікувався членами світських товариств і гуртків. Зокрема, це були Українське академічне студентське товариство «Січ», що в 1909 році налічувало 50 учасників, і товариство українських робітників «Родина», у складі якого перебувало 110 осіб. Про високий інтелектуальний і богословський рівень отця Шиха та його вміння знаходити підхід до людини, відчуваючи її потреби, свідчить те, що в 1909 році саме до церкви Святої Варвари приїхав російський князь Олексій Миколайович Долгоруков. Це був 47-літній високоосвічений, цілком сформований дипломат, який вже вийшов на пенсію. Як записано в архівних матеріалах, не міг він знайти заспокоєння душевного в церкві російської і, шукаючи правди Божої, прибув до Відня, щоби приглянутися наперед нашому, тобто греко-католицькому, обряду і богослуженню. Можна зробити припущення, що князь уже був знайомий з отцем Шихом від часу своєї служби в російській амбасаді у Відні, тому й попрямував до церкви Святої Варвари. Він кілька разів приходив до пароха порозмовляти і подискутувати на тему точок, які ділять церкву восточну від католицької, інформуватися про обряди і звичаї греко-католицької церкви. Внаслідок їхніх глибоких і палких бесід, дискусій та роздумів, докладного змісту яких ми не знаємо, дня 23 липня 1909-го зложив князь Олексій Миколайович Долгоруков віросповідання католицьке в руки пароха Іоанна Шиха в церкві Святої Варвари. У 1911 році, відсвяткувавши свій 60-літній ювілей і 37-річчя душпастирського служіння, отець Іван просить митрополита Андрея про переведення на парафію до містечка Жидачів на Львівщині через сімейні обставини. Владика прихильно вислуховує це побажання і призначає отця Шиха парохом громади в Жидачеві. Віденські парафіяни не хотіли відпускати душпастиря в Україну. Делегати парафії та голови осередків українських товариств і гуртків в Австрії настійливо зверталися до урядових і церковних інстанцій з проханням повернути його до Відня. 21 жовтня 1913 року вони навіть написали листа цісарю з проханням знову призначити отця Шиха парохом церкви Святої Варвари. Однак їхній лист надійшов у цісарську канцелярію надто пізно. Отже, душпастерську працю отець Ших продовжив у містечку Жидачі, де став також віце-маршалком повітової ради і делегатом повітової шкільної ради. Тут він прослужив 3 роки і на 63-му році життя раптово помер 22 жовтня 1914 року. Він був священником, який до кінця служив Богові
і тим, кого йому вірила церква. Служіння отця Івана Шиха є прикладом для наслідування як для духовних осіб, так і мирян, бо добрий християнин совісно та ревно виконує свої зобов'язання, так як це робив віденський парох отець Іван Ших. На цьому наразі все. Підписуйтеся на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історією Української греко-католицької церкви.